Вони не в школі, їм не потрібно подавати це як процес такого строго чіткого навчання. Вони ніби і граються, і разом майструють, і щось нове дізнаються. Їм цікаво, ну і що, ну будова автомобіля, ну дівчатка також можуть за кермом бути. Я їм пояснюю, що дівчина зараз такий час, що дівчата все, навіть дівчата механіки, дівчата інженери.